9-му. За один рік, 4 місяці і 24 дні до закінчення терміну ув'язнення. Але на волі Парубок був рівно рік. 8 червня 70-го суд Єнакієва видав йому вочневу путівку, 2 роки позбавлення волі за заподіяння умисних тілесних ушкоджень середньої тяжкості. В сучасній довідці, яку так ретельно зберігають у московських архівах, жодних даних про скасування судимостей. Це в Україні перед початком великої політичної кар'єри людей спробували переконати, що підліток Янукович став жертвою злих обставин. Опинився не в той час і не в тому місці. Янукович був засуджений за те, що 16 вересня 1969 року разом з засудженим Бубирем на підставі сварки побили потерпілого Пантелієнка, спричинивши йому середні тяжкості тілесних шкоджень. Бубир в це время, а він вже з землянами, вони вже так вже напушились, хорошо, понимаете, як? Начал красувати ходить. Ще біографії Янукович розповідає, що тоді сталася типова піка, бо благородний лицар Віктор Федорович заступився за честь дівчин. Оскільки хлопцем він був міцним, інша сторона, Яна, зазнала нищівної поразки, а точніше ушкоджень середньої важкості. Дивно, але на суд не прийшла благородна дама. Відразу пішла чутка, що лицар Віктор Федорович порушив також і статтю 117 Радянського кримінального кодексу. Співвідповідач Януковича по справі Герб Бубир не приховував своїх намірів, стверджують свідки. Начав там лісі, ви знаєте, Каспіяни, дівчатки просили, хто за... Говорить, може, не так. Хто за грудку, хто за тупо, ну, начав, а вона начала відсланятися, а не тупо. Мало знайдеться людей, які розкажуть про славний наслідки минулого Віктора Януковича. Того, що страшно. 31-го поправлення в Донецьку область, там сьогодні правопорядку. По паркам ходили, ми ходили в райпарк. Нас називали Донецьку. Двокомірі нас називали Чехель. Ми виконували всю чорну роботу. Три чоловіка, які пішли, Януковичу Геннадію. Я чуть с ним
что у нас стоит лифт, и даже серьезно. Если мы проводили на шпотке, как говорится, сидим, то хуя, то она так и... Чуть ли не вогнулась там. Если бы она так ухватил мене, я переломал. Мафіозна система, яка захищала Віктора Януковича, згодом і коронувала його на українську політику. Януковичу відіграли і в Кремлі. Там досі вважають, чим гірше Україні, тим краще Росії. Найбагатша та найорганізованіша донецька мафія вирішила, що одного регіону вже мало. Потрібно йти на державний рівень. У 2002 році стає зрозумілим, у Леоніда Кучми з'явились серйозні політичні опоненти. І вони не дозволять папі йти на третій термін. 2004 мав стати тріумфом донецьких. Бо вони гадали, що тепер шлях на Київ відкрито. Фінансова мушка підстігла Ахметова в 2002 році вже мало устраювала сам цей клан. И именно стратегически была поставлена задача о продвижении власти. Ведь, как мы все понимаем, доить Донбасс в их условиях уже мало. Нужно доить всю Украину и весь ресурс этого государства. Этих козлов, которые нам постоянно мешают жить. Шановна громада, ви не забуваєте трішки грітися час від часу? По-перше, ми домовлялися, що час від часу ви знаходите місце у будь-якому наметі, проситеся. Всі люди, ми домовляємося, що кияни, які тут також несуть чергування і приєдналися, їх кличуть в намети також. Ви заходите по всім потребам, що потрібно, в профспілки. Шановні друзі, всім низький уклін за розуміння, за підтримку, за усвідомлення того, що чим більше нас тут буде, тим ми будемо безпечніше і тим довше ми зможемо протриматися. Довше в тому сенсі, що напруга не спадає, попри те, що начебто десь пішли маячки, що завтра Віктор Федорович хоче провести такий етап перемовин близько 12 години, ну ще час, як ви розумієте, точно немає. Але ви розумієте, на Грушевського продовжують стріляти, продовжують ранити, дуже тяжко ранити наших побратимів, які там є. Стріляють по медикам, стріляють по журналістам. Стріляють по всім, кого бачать. Більше того, оскуди снайпери собі вже взагалі вичисляють, сидять. І ось так відбувається все. Декілька оголошень, які стосуються зникнення людей і речей. Перше, тут в мене в руках гаманець сірий. На жаль, тут ми не знайшли, чи це може бути. Тут єдина візитівка до стоматолога Маркєлову Ярославівни. Одним словом, хто ходив до стоматолога, значить у вас ваш гаманець, правда, правда. Гроші, я так розумію, вже витягли, але багато чого цінного може там ще є. Може якісь карточки або ще щось. Це перше, я зараз охороні віддам, будете звертатися. Сьогодні 22 січня о 12 годині зник Олександр Сєн, викладач КПІ. Сім'я розшукує, просимо повідомити,
що знає. Наступна записка від священників. Священники і єпископи з Майдану Незалежності міста Києва просять безперестанно дзвонити в дзвони по всіх церквах України і щоб служилося богослужіння до Святого Духа і молитва на привичку до Божого милосердя і відслужувалися панихіди за уб'єнних на Майдані і за всіх уб'єнних за долю України. Тут поруч Руслана, прошу. У мене теж приходять такі самі оголошення. Молимося, організовуємо відправку чоловіків, ліків і продуктів. Так само є інформація, що по цілим мікрорайонам повиключали людям телебачення, щоб не бачили Майдан. Сказали так само, що прикривають і інтернет в тому числі. Азарова не пустили в Давос. Можна сказати, не просто не пустили, а просто прогнали. Там когось пустили, я не знаю, чи там Бойко встиг, чи що, але вже є інформація. Я вам чесно скажу, коли я була в Брюсселі, я хотіла пішки сюди вертатися, але мені вже сказали, якщо ти приїхала сюди організувати ці санкції, то вже сиди тут і працюй. І я вже думала, ну, на що ті санкції, коли тут таке робиться? Ну, зараз я так відчуваю, що трохи користь є з того. Я думаю, що ще багато таких заходів ми зробимо. Сьогодні, до речі, дуже багато було заяв від Європейського Союзу, заявки про те, що вони готові перейти до санкцій. Я потім вам зберу ті всі формулювання дуже точно і прочитаю вам точно, як вони це зробили. Я дуже хочу вірити, що це в тому числі і через мою промову. Вчора я вам сьогодні обов'язково її покажу на екрані. Все, що я вчора говорила, після того дуже було страшно, якщо чесно, але недовго. Страх скоро проходить. Ну, десь так, 3 секунди, не більше. Я тут поруч допомагаю в першу чергу таким дуже мобільним речам на Грушевського. А тут, якщо ви хочете погрітися, я вам дуже раджу просто поробити прості речі. Теплі мають бути руки, теплі мають бути ноги. Якщо просто хоча б зробимо якихось рухів таких, дивіться, і розтираємо, просто беремо замок руки і розтираємо. Розтираємо вгорі, а потім руки опускаємо вниз. І кров вже починає рухатися. Давайте трошки руки догори, в кулак. Потримали трошки, так поміали, трошки, раз, два, три, чотири, п'ять і опустили. Така маленька, мінімальна, щоб кров пішла догори. Ще раз, давайте так, 5 разів хоча б, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, опускаємо. Ще раз догори. Раз, два, три, чотири, п'ять, замочок, опускаємо. Ще раз, третій раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, опускаємо. Четвертий раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, порозминалися, опускаємо. І п'ятий раз останній. Раз, два, три, чотири, п'ять, опускаємо. Все, як тільки відчуваєте, що плечі змучилися, просто руки догори вниз, і вас вже буде набагато легше. Долоні, обов'язково тріть долоні. Долоні – це зразу енергія просто за 5 секунд. Попробуйте отак потерти собі долоні, просто потримайте долоні, де вам подобається. І так потріть і опустіть, добре? Тепер ноги. Хто не може якось по-нашому рухатися, просто піднімайте ноги і опускайте. Права, ліва. Права, ліва. Обов'язково так грійтеся. Обов'язково, тому що ноги примерзають дуже сильно до землі. Добре? Все решта, ну я бачу, що ви хочете також порухатися. Ну, то вже як кому, хто відчуває. Добре? Дякую, я тут поруч. Дякуємо, Руслана. Шановні друзі, тут ще в нас є один фільм про маєтки невеличкі. Я думаю, що за ті маєтки треба взятися. А то, ну так, воно як там продовження, по-моєму, якраз цієї. Прошу ще раз. Ну, вони прийдуть сюди, бо я не знаю, що я вам буду переповідати, те, що не знаю. Зараз от Руслана каже, що можна якраз промову там на ЄС запустити, то ми
зараз спробуємо, потім продовження цього фільму про маєтки, за які треба, очевидно, взятися дуже добре. Правильно? Європа, допоможи, будь ласка, зупинити дії, криваві дії Януковича. Як ми можемо це зробити? Нам потрібні санкції. У будь-який спосіб, у будь-якій приятливій формі. Навіть резолюція, навіть спроба, навіть заявка, що може бути фінансова перевірка активів команди Януковича, членів уряду, які віддавали ці накази. Захарченко, Клюєв, Азаров і інші члени уряду, зупинивши їх, ви зупините Януковича. Ви допоможете зупинити Януковича. Ми не можемо всі дивитися на ту диктатуру, яка відбувається в Україні. Це неправильно. І ми дуже розраховуємо на підтримку Європи у дієвий спосіб. Ми знаємо, що європейські закони працюють. Саме згідно цих законів мають бути заблоковані рахунки корупційної влади, яка вкрала державні гроші. Перш за все це стосується країни, де перебувають гроші, переховують свої гроші члени уряду. Це Австрія. Дякуємо. Ви знаєте, сьогодні казали про те, що ми гарантуємо всім, хто переходить і виходить з Партії регіонів, переходить на наш бік, або принаймні нейтральний бік. Ми це все будемо розуміти. Але я думаю, що таким як Азаров після сьогоднішнього ранку, коли загинули люди, пролилася кров, він знає про це, що стріляли. Він давав команду застосовувати це. Він так цинічно і радісно навіть не згадав, а сказав, що йому дякують за його дії. Таким прощення немає. В нього розірветься рано чи пізно це почварне серце. На його совісті кров тих хлопців, які загинули. Тому, шановні друзі, дивимося зараз другу частину цих маєтків. Державні резиденції, мисливські угіддя, панські маєтки. За високими порядками огороджені від усіх українців, наші можновладці на чолі із затятим мисливцем президентом України кожен день покращують своє життя. Вже сьогодні. Межигір'я, Завісся, Сухолуччя, Синьогора, Дніпровсько-Татарівське лісомисливське господарство. Це сотні тисяч гектарів прекрасних лісів, гір, озер у різних куточках України. Ці території стали режимними зонами для пересічних громадян країни. За півгодини їзди машиною від Сухолуччя розташоване село Завісся. Ще за радянських часів тут була база відпочинку вищого партійного керівництва. Еліта змінилася, а звички збереглися. У незалежній Україні Завісся стало державною резиденцією на 40 тисяч гектар. Більша частина території – це елітні ліси та мальовничі озера. Віктору Федоровичу тут не могло не сподобатись. Екологи, які ходили в заборонену зону, розповідають, що у головного мисливця країни в Заліссі ідеальні умови для полювання. Там огромне перенаселення кабанов і оленей. Несколько раз чим нужно. Із-за того, що вони відстріляли з цих волков, не допускали туди рись, а держать цих огонь животних іменно під вистрілом. Це обикновенне такое спецсафарі, організоване для неких блатних личностей, сидящих на Банковській і на Грушевській. На цих безкрайних просторах справді є де розгулятися. На цих кадрах добре видно, як торік у липні Віктор Янукович святкує свій 60-річний ювілей. Запальна вечірка відбувається саме в Заліссі. За зачиненими дверима гуляють 1500 гостей президента. Серед них депутати, міністри та майже всі олігархи. Винуваті свята в ударі. Спочатку танцює всіх
жінок. Далі цвят програми. Президент викомарює Хаванагілу під співи Кіркорова. Жителям сіл, які міжують з мисливськими угіддями президента, вхід до лісу традиційно заборонений. 60 кілометрів периметру залісся обнесли новим сітчастим парканом, на встановлення якого витратили 7 мільйонів гривень, які ми у вигляді податків сплатили у бюджет. Не можна до лісу ходити. Все закрито, сітки всі понатягувані. Як поймають, не знаю, хто за що, так такі трапки, хто другі. Як садили ліс, так всі забирали з села, щоб садили ліс. А тепер не можна ні гриба, ні ягоду взяти. Як поймають, єгеря, так ще й можуть відпочинку подавати. Раніше сотина ходила в ліс. А тепер нічого не пускають. Жителі Залісся живуть практично в ізоляції. З трьох боків його оточує огорожа президентських лісових угідь. Перетинати їх у суворо заборонено. Люди можуть гуляти лише уздовж шосе. Але навіть ці гулянки під вихлопними газами не завжди доступні для селян. Отут фонар міліцію ставлять на всіх поворотах, як іде Янукович. Порадше і передали все, закрите все. І що навіть не можна вийти? На трасу, як вийде, так зразу зганяють. В общем, пригребнув синочкам усе на світі. А вийде, ходіть кром, сяки дивіться. Щоб відбити у людей бажання навіть наближатися до сітчастого паркану, охорона президентських угідь практикує високі штрафи. Пенсіонера поймали, так це є. Коротше, його не було грошима, так вони з пенсійвища. Саме з пенсії 76-річного Федора Здоровця на збір грибів у президентському лісі вирахували штраф. Чоловік згадує, що крім матеріального стягнення, отримав ще й стусани з синцями. Ну як ви? Пошов по гриби, війті в рибі. Давай ще дират на собирав гриби повні. На велосипед поставив їде. Коли приїжджає від Черков? Давай заберу, тепер я заберу, у мене вже часто ганяв. Я давай вийшли з палкою поруч. Палка то така. В руках, щоб я велосипед покинув. Участковий прийшов і міліція тут була. Написав бумагу, щоб розписку не буду ходити, на 5 років чи на скільки років. Оштрахували мене. Вони сказали, з пенсії, ну я з пенсії заходити. Ще один місцевий житель Михайло Ковальчук розповідає, щоб не оминати ввечері президентський ліс, вирішив скоротити шлях і піти на упростець. Подошли трехнічні і говорять, типу, ви мене всі знаєте, как бы я здесь живу, на этих же дачах. Ну і как бы он говорить, типу, пиши объяснительно, что у тебя есть, почему ты здесь находишься в 20 ночи. Ну я написал объяснительно, и когда я написал объяснительно, они меня подвели там конторой. Подвели к конторе и начали избивать. Один схватил за плечо и ударил сразу брову, а второй бинтой по ноге. Працівники резиденції так відлупцювали чоловіка, що тому довелося знімати побої у лікаря. Врач зафіксував как бы, середній тяжесті ушиб області виска і просто попали в бік. І все. Ну і маленька гематома на ноге. Як нам вдалося з'ясувати, резиденція Залісся з усіма лісами та спорудами належить громадянам і аж ніяк не президенту. Незадовго до закінчення своїх повноважень тодішній президент Ющенко підписав указ номер 1049. За цим документом закрита державна резиденція та її чимала територія мали ще у 2010 році перетворитися на відкритий для всіх національний парк Залісся. Мали, але так і не перетворилися. Оскільки державне управління справами ось уже 3 роки вперто відмовляється виконувати цей указ, президент Янукович потрапив у справді скрутну ситуацію. Скасувати указ Ющенка означає стати винищувачем національних парків. Виконати указ означає віддати громадянам такі милі його серцю ліс з дичиною. Адже за українським законодавством вхід до національних парків є вільним для всіх, а от полювати у них заборонено. Тому гаранти під Лелі обрали третій варіант – сховатися за парканом і вдавати, ніби нічого не сталося. Вони б і досі мовчали, якби журналісти не почали ставити чиновникам щодо Залісся неприємні запитання. На наш офіційний запит, чому досі не виконано указ про створення національного парку, у державному управлінні справами нам коротко відповіли, що ця робота ще триває.
не зміг на нього відповісти заступник директора резиденції Залісся, вже згаданий побитий пенсіонером Федором Здоровцем Євген Ширков. Іван Іванович, скажіть, будь ласка, чому ж не виконується указ президента про створення Національного природного парку Залісся? А там щось на мене розписано виконання. До кого написано виконання, в того питання? Це все, мене придумали. Чому ж буде Національний парк замість державної резиденції? Зрештою, конкретне питання, коли підлеглі президента почнуть виконувати закони, ми вирішили поставити самому директору резиденції Віктору Камінецькому. Замість коментаря про нашої знімальної групи застосували фізичну силу і спробували силоміць викупити камеру у оператора. Для чого ви це робите? У нас є важливе питання. Чому тут створено досі півтора року вже мову стривати? Стривайте. На вас ніхто не напевав. Секундочку. Що ви робите? Державні резиденції президента характерні не лише тим, що любити смертним поблизу заборонено збирати. Окрім державних грошей на оборудовувальну сітку, на розбудову і відновлення президентських дач, щорічно витрачається сотні мільйонів гривень з державного бюджету. Таким яскравим прикладом марнотратства народної гроші є зимова резиденція Януковича Синьогора за 50 кілометрів від Івано-Франківська в селі Гута. Лише у 2012 році з державного бюджету на карпатську дачу президента площею 10 гектарів витратили понад 235 мільйонів гривень. В кінці року всю країну сколихнула звістка, що на території президентської резиденції реконструюватимуть павільйон з альтанкою за 24 мільйони гривень. Переможцем тендеру з одним учасником оголошують нікому невідому київську компанію Андрія Боднарця та Володимира Простітова у «Енергфіт» зі статутним капіталом у 34 тисячі гривень. Розпоряджається бюджетними коштами і замовляє будівельні роботи на президентській дачі головне управління регіонального розвитку та будівництва Івано-Франківської облдержадміністрації. Тут же обирають фірму, що освоюватиме гроші. Там має бути альтанка за 24 мільйона гривень в конкурсній документації. Ну ви ж замовник є. Роман Дмитрович, на чого ви від нас тікаєте? Ви можете підтвердити, що там для реставрації павільйону з альтанкою за 24 мільйони гривень? Ну, є місник державний. Так, там кошти, так. То ви це підтверджуєте чи ні? Президентська дача спроєктована таким чином, аби за рогом нічого не було видно. Окрім того, густий ліс ховає все, що там відбувається. Угіддя президента оточені вже знайомою із Залісся сітою і вхід на територію лише за перепустками. По всьому периметру розставлена охорона, яка за допомогою відеокамер стежить за тими, хто занадто близько наблизився до дачі президента. Ось пан Ласня підписав, скільки чоловіків прийшли ці привали сюди. Відео і фотозйомка на території президентської резиденції Снігора є забороненою. Ну просто і можеш собі. А якщо б вона, наприклад, побачила, що потрібно? Ну, додому зразу. Сподіваючись на те, що журналістам не відмовлять подивитися на резиденцію, де витрачаються такі шалені кошти з держбюджету лише на альтанку, ми сміливо прямуємо до входу. Але ви змилилися одразу. Чому? Тому що територія резиденції пишеться. А тут що знаходиться? Державна територія, яка охороняється управління державних прав України. Чому місце відпочинку гаранта Конституції є режимним об'єктом, пробуємо з'ясувати вищого керівництва. А чому так сталося, що два роки тому там проводилися... А чому тепер не можна? Справді, на календарі 2012, не 2010. І за цей час змінився не лише президент, але й ставлення до журналістів. Ось на цьому відео дворічної давності журналістів ще пускають на територію резиденції і навіть дозволяють відео та фотозйомку. І на ньому ми можемо побачити цю диву альтанку. Точніше, те, якою вона була раніше. Після марних спроб попасти на територію резиденції, місцеві жителі та будівельники раптом відкривають нам очі. Реставрують не альтанку, її нібито давно знесли. Строїться там вроді ресторан, де-то сміни проектували, ну, потім щось глохло, і осінь, під осінь залили бетон, звели стіни, дерев'яні, з бруса 20 на 20, длину 6 метрів. Що
Нам вдалося отримати проект цього двоповерхового ресторану з відкритим дахом, в солому якої критимуть ватні стіни ведуть нібито аж з Польщі. Дерев'яний брус чи то з Києва, чи Чернігова. Чергову забаганку Віктора Януковича під Новий рік будують аж три компанії. Троян, Паніт та Умерпіп. 50 людей працюють по 12 годин на день. Робітники зі Львова, Києва, Закарпаття та Гути працюють як раби на пана за бюджетні мільйони. Поспішають, бо чули, що наприкінці грудня сюди зібрався сам президент з гостями святкувати Новий рік. Це на попу до Гвірюки. І то позичали, що вмиті вам плюх. У нас лузніч, ні крана, нічого. Це і машини приїдуть, брус привезуть і все, ручно розгружаємо, ручно переносимо. А скільки людям платять зарплати? Ну, 120-150 гривень. В день? Так. Да. 180. А офіційні люди оформлені чи ні? Ні. Всі на чорно придають? Так. Да. 24 мільйони державних коштів виділяють на альтанку, а будують... Це термінове оголошення. Лисняк Володимир... Володимир Володимирович Лисняк. 41-го року Луцьк пропав в обід. Ще раз оголошую. Лисняк Володимир Володимирович, 41-го року, місто Луцьк, пропав в обід. Хто має інформацію, приносьте нам сюди, передавайте записку, або дзвоніть на мій номер 067-672-6724. Дякую. Лише за два роки президентства Віктора Януковича Карпатська Синьогора з'їла понад 616 мільйонів гривень, що пішло на реконструкцію об'єкту згідно смаків нового господаря. Серед слабкостей президента чи не на першому місці полювання. Для задоволення цієї втіки президент накинув оком на Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство. Воно розташоване у Вижгородському районі Київської області. 37 тисяч гектарів незайманих лісів просто кишать дичиною. Згідно підручника з географії, тут водяться олені, дикі кабани, лисиці, козулі, тетерева, фазани та навіть ондатри. Ну не може встояти Віктор Федорович перед ондатрами. Раніше це були шапки, нині тваринок президент привласнює цілими лісами. Персональні мисливські угіддя для Віктора Януковича почали створювати ще 2007 року. Тоді Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство позбавили статусу заповідника, а 17 гектарів лісу передали товариству з обмеженою відповідальністю «Дім лісника». Згідно слідування «Української правди», відчуженням землі особисто займалася тодішній губернатор Київської області Віра Ульянченко. Як з'ясували журналісти, у товариства «Дім лісника» ті ж самі засновники, що й фірми «Танталіт». Останнє володіє земельною ділянкою Межигір'ї, де їм мешкає гарант Конституції. З Межигір'я до мисливських угідь Суколучі рукою подати, чи то на авто, чи то на катері. І хоча фірмі, пов'язані з Януковичем, за документами належить лише 17 гектарів, вона силоміць закупила всю величезну територію лісництва у 37 тисяч гектарів. Всі дороги поблизу сіл Суколуча, Сичівка, Ваківка та Любитва встановлено контрольно-пропускні пункти. Озброєні бійці в камуфляжі зупиняють подорожніх і як в часи нацистської окупації вимагають аушвайс. А ви хто розповідає, будь ласка, чому ви пускаєте наші громадське формування? Про 33-ю статтю Конституції, яка гарантує всім громадянам право на вільне пересування Україною, охоронці чути не хочуть. За законом, в'їзд до Дніпровсько-Тетерівського лісгоспу є вільним, адже саме клопотаннями Януковича його позбавили статусу заповідника. Тим не менше, невідомі в камуфляжі блокують проїзд, посилаючись на вказівки свого начальства. А чому, яке право це громадське формування отримало перекривати дорогу? Розвод лісу і всього живого. Місцеві мешканці розповідають, відтоді, як лісу облюбував Янукович, скажуть із міліцією просто даремно. Тут нема чого старого житло буває. Він викупив його, зараз, ну Януковича нашого. Тобто на кладбище приїхати машина, та треба, щоб не впали, пожалуйста, проносіть. А щоб жителі довколишніх сіл взагалі забули дорогу до лісів президента, крім перекритих автошляхів, їм створили ще одну перепону. Рів, вона якого місцями сягає 7 метрів, тягнеться на 25 кілометрів. Як кажуть лісництві, рів побудований коштом платників податків, і саме він захищає західну та південну частину мисливських угідь президента. Інші два боки лісгоспу, північний та східний, відокремлені від звичайних громадян широкими просторами Київського водосховища.
Рів з водою тутешні мешканці вже встигли прозвати лінію Януковича. Прорватися через цю лінію можна лише в деяких місцях, перейшовши його в брід і добряче намокнувши. Втім, навіть потрапивши в ліс, мандрівник не може почуватися в безпеці. А якщо переходили, так там одразу їде Ніва, одразу перехватили, одразу видворяли все, тому що тату приїхали на кут. Обізнані місцеві жителі, яким пощастило пробратися всередину, розповідають, що в лісі для президента готується щось грандіозне. Так це стало моє отримання, там колись аеродром, так і коли вони там зробили десь, завтра там їхня. Там вони зробили вже цілі сьогодні, там куди. Щоб з'ясувати, що ж насправді споруджено на території скандальних мисливських угідь, знімальна група TVI відправилася туди єдиним можливим транспортним шляхом. Один на плавання човном і серед дерев на березі завідніли шикарні дерев'яні будинки. Ось вона мисливська резиденція «Острів», який любить відпочивати після полювань і лава української держави. Штучний кам'яний берег, яскраво-зелена трава та потужні прожектори на вежах і охоронці, які одразу заметушилися на узбережжі, доказ серйозності статусу господаря резиденції. Готуємося. Здравствуйте. Здравствуйте. Представьте, хто такой, скажите? На каком основании вы швартуете на флот? Громадские формулирования. Громадские формулирования. Вы выбираете с чего? Одну секунду, не чипайте камеру. Я отбираю камеру. Злочин. Это криминальный злочин, я вас подтверждаю. В результате вылазки журналистам довелося заплатить штраф в размере 51 гривни за отсутствие документов на гумовый човен и рятувальный билетик. Човен конфискували, а журналістів вивезли за майже закритої території. Мисливські угіддя під Києвом не єдині простори, які заграбувала в собі гарант Конституції. Поблизу Алушти товариство мисливців та балок кедр, наближене до друзів Януковича, отримує в оренду на 25 років майже 9 тисяч гектарів лісу. Згідно витягу з єдиного державного реєстру, засновниками товариства мисливців та рибалок кедр є міністр енергетики Юрій Бойко, керівник України, Володимир Демішкан та черкаський губернатор Сергій Тулуб. Віце-президентом організації, згідно бази даних Мін'юсту, є харківський бізнесмен Олександр Ярославський та власник компанії МТС, російський мільярдер Володимир Євтушенко. Президентом кедру значиться Анатолій Радченко, земляк та друг Віктора Януковича ще з часів роботи в Єнакієвому. Нині колишній покупник Радченко очолює департамент контролю за виробництвом та обігом спирту, алкоголю та тютюну державній податковій адміністрації. Але для повноти картини не вистачає ще однієї людини. Її можна знайти за адресою реєстрації кедру, а саме вулиця Івана Франка, 19, в селі Нові Підрійці під Києвом. Саме тут мешкає президент України Янукович. Солідний шматок території Кримського півострову, який відійшов в оренду кедру, розтягається майже на 20 кілометрів і лежить не де високо в горах. Він розташований просто на Золотому Чорноморському узбережжі та межує з трасою Сімферополь-Ялта. Запад, юго-запад. Ось ця лінія, от вона описується. Вона описується от мыса Юдак. От мыса Юдак. До границі Кримського природного заповідника. От ми дійшли. Далі ми йдемо до границі Кримського природного заповідника. До гори Чепердак. Ну, понятно, що в цих границях общая площадь земель, естественно, не 8800. Більше гора. Більшу частину цієї території займають ліси, яким 200, а то й 300 років. Фантастичні краєводи, небезпечні скелі та кремні дерева. Навіть на дорослу людину справляє враження якогось загубленого в часі казкового королівства. Знаючи, як Віктор Янукович та його підлеглі хазяйнують у Соколучі під Києвом, кримчани навіть не сподіваються на інше ставлення. Саме тому на Майдані прибережного села Малий Маяк, яке межує з лісовими угіддями кедру, час від часу спалахують місцеві революції. Ми сходимо туди за грибами, ми там гуляємо, тому що в море спуститися неможливо. Єдине, так, у нас це ліс залишився, тому що, в принципі, більше нікуди пойти. А виходить, що? Що вони все роздербанили, все розібрали, все розкладали. В море не пройти, в ліса тепер не зайдеш. Земляків намагається заспокоїти сільський голова. Як представник влади, він повністю та однозначно звалює передачу лісових угідь, не вбачаючи в тому ніяких порушень. Многі люди, і повторяю ще раз, заповідні зловживання, що всю землю віддали. Да ні,
будут люди пользоваться. То, что говорится, шлагбаум выставили, то вы знаете прекрасно, как в летний курортный период, когда идет пожароопасность. Леонид Малик загинув при заводковых обставинах в кінці листопада 2012 року. За версією правоохоронців, він наклав на себе руки, вистрибнувши з вікна клінічної лікарні у Сімферополі. За 10 днів до трагедії перебував у психічній лікарні номер 5 у кримському селі Строгомівка. Минулої весни прокуратура порушила проти Леоніда Малика кримінальну справу. Його звинуватили у перевищенні повноважень при виділенні землі у межах заповідника загальнодержавного значення Аюдак вартістю понад 8 мільйонів гривень. Україна поступово перетворюється на справжнє середньовічне ханство. Сотні мільйонів гривень державних грошей просто течуть ріками на державні резиденції, а тисячі гектарів природніх угідь країни для царського полювання безкарно і нахабно відбираються у їх справжніх власників – громадян України. І все це здійснюють ханські прислужники однієї людини – Віктора Федоровича Януковича. Думаю, що це ще дуже мала частина, що ми знаємо. Мені надіслали інформацію, я, правда, не встиг трошки спокійно. Мені надіслали інформацію, я мушу зрозуміти, чи це правильна інформація, але виглядає так, що людина, яка писала, навряд чи би жартувала. Бучко Дмитро Остапович, селище Гериня, Цюк Дмитро Олександрович, місто Болехів, Івано-Франківська область. Їх забрали в Беркута з вулиці Грушевського сьогодні в обід. От така надійшла до мене інформація. І ще чоловік дуже просить передати своїй жінці, яку теж звати Руслана, що з ним все гаразд, і нехай поцілує від нього малечу за тата. І, ну, от такі оголошення наразі. Іна? Схожі, теж схожі. Оголошення, шановні друзі, якщо з кимось все гаразд, будь ласка, телефонуйте постійно родичам. Ви розумієте, в часі, коли гинуть майже щогодини наші співвітчизники, родичі наші мають право хвилюватися і, розумієте, на такому накалі, що давайте будемо телефонувати частіше. Інформація наступна. Володимир Лисняк з Луцька два дні на Майдані був на Грушевського, з обіду не бере слухавки. Рідні хвилюються, дуже просять зв'язатися з ним. Володимир Лисняк, якщо забули, телефонуйте. Якщо хтось його знає, також повідомляйте і телефонуйте. Також Львівська область, Руслан Сербін, 95-го року народження, зовсім ще молодий, 15-та сотня, подзвони додому. Руслан, подзвони додому, якщо, дай Бог, щоб з тобою все було гаразд, бо батьки і родичі хвилюються. Сьогодні були на Грушевського вранці, під Удиски попали, а ввечері Беркут відтиснили. Вже перемога. От пишуть, вчора, напевно, ще мені ці смс приходили, пишуть, що пішли відпочити і повертаються на Майдан. Я кажу, беріть всіх і побільше. Все. Шановне товариство, перед тим, як ми будемо з вами виконувати державний гімн, у нас Ольга Богомолець ще декілька порад, що стосується нашого правильного поводження при тих чи інших ситуаціях, що стосується медицини. Прошу. Слава Україні! Дякую всім медикам. Їх вже багато, достатньо, хто зголосилися і приїхали. Ще прошу всіх тих, хто не приїхали, зміняти нічну зміну на ранішню. У нас гарна новина, відновлено медпункт на вулиці Грушевського, який сьогодні було розбито під час того, як медики надавали допомогу пацієнтам. Дякуємо всім тим, хто відновив медпункт на Грушевського. Дякуємо! У нас сьогодні чергують військові хірурги, члени спілки офіцерів. Вони будуть надавати медичну допомогу тим, кого ми не можемо віддати поки що в лікарні. І швидку допомогу. Зараз декілька рекомендацій тим, хто не чув мене декілька годин тому. Перше.
Якщо ви бачите, що починають розпилювати газ, потрібно натягнути або комірець, або капюшон, або шарф на рот, на ніс і на очі. І не тікати від газу, а сісти вниз на землю. Тому що газ легший, ніж повітря, він йде вверх. Якщо ви стараєтесь від нього тікати, він йде за вами. Вам потрібно сісти і почекати, поки він пролетить над вами. Тоді, коли ви помаленьку зможете відкрити очі, вам потрібно рухатись, не відтікаючи від газу, а в бік. Тому що він буде рухатись знов-таки за вами. Якщо ви бачите, що наблизаються хлопці з якимись тяжкими інструментами, якщо ви бачите, що ви не можете втікти, бо це втеча – це також один з шляхів збереження бойової здорової сили, тоді ви лягаєте на бік і групуєтесь, коліна прижимаєте максимально до живота, але лежите на боку, не на спині. Руками закриваєте голову, а голову притискаєте до грудей. І максимально напружуєте всі м'язи. Якщо вас будуть бити, то напружені м'язи візьмуть на себе весь негатив, і ваші внутрішні органи і кістки залишаться цілими. Ви, мабуть, багато з вас бачили кадри, коли у нас гарна новина, відбувалася на тіні, ви мені мабуть збито під той час, коли як медики надавали. Дякуємо всім тим, хто відповідали можна піджати. Дякуємо, тому що він офіцер, міліціонер колишній, і прийшов на Макову підтримати студентів, як мирний громадянин, як мирний. Він залишився без тяжких уражень, саме не спів, що він групував сім'я. Вони будуть доливати, не втрачав свідомість, він максимально групувався. Пам'ятайте і виробці. Якщо ви бачите, що мирному натовпі, комусь є погано, людина жаліється на серце, будь ласка, не починайте кричати лікаря, піднімати руку. Лікарі не в змозі, потрібно рівнути туди всередину через натовп. Мало того, їм треба буде виводити цю людину на бік. Тому, будь ласка, якщо людина скаже, що їй погано, той, хто стоїть поряд, будь ласка, зголосіть, коридор людині погано. Люди мають розступитися, двоє людей має вивести людину. Швидкі допомоги для мирних громадян, які мають проблеми з тиском, серцем, втратою свідомості. Ще раз кажу, для мирних громадян. Швидкі допомоги вашому розпорядженні стоять на перехресті. Не починайте кричати, лікаря, проїзної, погана хвилина, потрібно довести собі людини і віддати швидкі допомоги. Будь ласка, якщо людині скажете, що їй погано, то ви хтось стоїть поряд. Будь ласка, зголосіть, коридор людині погано. Людина має розступитися, двоє людей має вивести людину. Для всіх людей, для мирних громадян, які мають проблеми з тиском, серцем, втрати свідомості. Ще раз, кажу, для мирних громадян. Швидкі допомоги вашому розпорядженню. Інститутської. На Хрещатику, будинку профспілок. Ще один спецмедичний пункт для Михайлівського. Потрібно довести людину і додати швидкі допомоги. Тому що всі ті, хто отримали підвезли людину до залу. Або після того, як швидкі додати медичні, відбувати допомоги. Дякуємо всім тим, хто отримали так само вас свіжати. Дякуємо всім. Але якщо не тільки так, то медики готові до будь-якої допомоги. Ми ж з вами. Ми тут наші діти. Тут Але якщо не тільки довіри, ми дуже готові до перемоги. Пані Оля, колеги, ставлено не тікайте, бо в нас якраз сьогодні завершується день.
який насправді мав би бути великим святом, оскільки це день злуки, день соборності України. Але на превеликий жаль, на 23-му році незалежності при теперішній злочинній владі це став не свято, а стала велика трагедія для українського народу. Бо сьогодні у нас є, у нас навіть зараз не можна сказати точне число, скільки загиблих. Офіційно підтверджених 5, але за нашими даними, на превеликий жаль, більше, значно. Тому, шановна громадо, це дуже болючий день, але єдине, що день, який ця трагедія зібрала і зготувала ще більше український народ. Вона запалила український народ, а не розігнала, як сподівалася ця банда. Тому низький уклін вам. Тому ми попри все з великою біллю за наших громадян, яких не стало, але твердо в своїх намірах раз і назавжди покласти край цій злочинній банді, яка тут хоче правити цією нашою країною. Тож зараз ми будемо сподіватися на нову добу, де буде переламана ситуація. Ми сподіваємося, що ті працівники низові силових структур схаменуться за ніч, що проливається кров. Саме низових, які повинні залишити ті щити і йти сюди. Ти захищати український народ. І ми їх будемо вітати. Тому шановна громада, сьогодні що ми не скажемо, мав би бути, ми виконуємо державний злим України. Але на превеликий жаль, на 23-му році незалежності при теперішній злочинній владі це став не свято, а стала велика трагедія для українського народу. Бо сьогодні у нас є, у нас навіть зараз не можна сказати точне число, тому що ми загиблих. Офіційно підтверджених 5, але за нашими даними, на превеликий жаль, тому, шановна громада, це дуже болючий день, але єдине, що день, який ця трагедія зібрала і готувала ще більше український народ. Вона запалила український народ, а не розігнала, сподівалася ця банда. Тому ми з Києва вірва, тому ми попри все, наших громадян, яких не стало, але твердо в своїх намірах раз і назавжди покласти край цій банді, яка тут хоче правити цією нашою країною. Ми їх будемо вітати.
Забери мене від ворогів моїх,
Господи, що до тебе вдаються, навчи мене творити волю твою. Бо ти є сліпоти, тут світла і не вставить мене на землю правди, імені твого заради. Господи, оживи мене правдою твоєю, виведи з печалі душу мою, і милістю твоєю знищ ворогів моїх, і вигови гнобителів душі моєї, бо я раб твій. Трансляція із Тухушевського на Лісове Росії. І зараз я перебуваю біля арки стадіону «Динамо», власне, в місті, де виробляли світ коктейль «Молотова». Саме цікаво, що зараз хтось кинув коктейль високо вверх до арки, і була підпалена така верхня частина цієї арки, але її вона швидко дуже погасла. Тим не менш, вони впав вниз і підпалив тут місце, де робили коктейль «Молотова», там, звичайно, дуже багато бензину, і, відповідно, зараз тут невеличкий вогонь. Ну, звичайно, він невеличкий, порівняно з тим, що відбувається зараз на барикадах. Буквально кілька, 10 хвилин тому був величезний салют, мабуть, бачили глядачі каналу «Спрос-ТВ», а як мені розповіли, це ще в день афганських технічних засобів, власне, вибудовували їх за барикадами, і ось буквально десь, ну, як влаштували такий святковий або військовий салют. І вони спочали мітингувальники обласному. Власне, цікаво дивитися зараз, як працюють активісти, тобто ці хлопці, які наважуються підходити близько до вогню, які підпалюють резину, нагадую, що роблять це для того, аби так само вертися, не підходити, не наближатися до рукав. І ось перш ніж підійти до вогню, гуртуються, вони захищають себе щитами, залізними щитами, хтось, і потім гуртовано наближаються до вогню, власне, тримаючи в руках
коректор сину або інші речі, які вони просто підкидають людину, підтримуючи його таким чином. І саме так буквально теж 15 днів була доставлена до місця вогня, дуже багато теж людини, що іншим. Зараз говорить Йон Динамоса, а так не тому, що розсилає людина, а там ще така білий протворилася на чорну. Про те, що, звичайно, Хмара диму чорного отримати з Я молю, а Господи,
Сегодня по подготовке
Послати туди наших операторів, ми це питання вирішуємо. Якщо нас чують оператори інших телеканалів, просимо туди направити своїх працівників, своїх операторів, журналістів, щоб ми могли висвітлювати події. Так.
також просимо всіх небайдужих, кого є можливість підійти сюди біля лікарні, це вулиця Братіславська 9. Також просимо телефонувати знайомим, друзям. В даний час там є представники Автомайдану, які намагаються перешкодити лісі випусти поранених. Важкої виснажливої роботи, великої глибокої молитви. Два місяці ми відстоюємо з вами свої права, честь, гідність. Але практично вчора сталося щось, яке перекреслило практично все. Добре, дякую вам. Дякую, хто підписався на рахунок звуку. Якщо звук припадає або накладається, то просимо писати в чат, будемо виправляти. Через рік він почав гавкати, через два почав кусати, а вчора взагалі став диким, почав вбивати наших дітей. Як бути нам? Звичайно, боротися. Звичайно, ви знаєте, що місія церкви підтримувати, надихати, підтримувати духом, вести, нагадувати про правду, говорити про ту надію, яку Господь нам готовує. Але пам'ятаєте, друга місія церкви – це також утримувати від взаємного насильства, від гріха, що достойно треба пройти. Але як діяти сьогодні? Що Господь каже в такій ситуації? Як ми маємо виграти? Це з насильства. Перевірка звуку. Напишіть, як зараз чути. Я зменшив чутливість мікрофону. На жаль, у нас немає зворотнього звуку, тому я не можу сам оцінити рівень звуку, який йде назовні, тобто який поступає до вас. Тому прошу вас про звук писати в чаті. Час пам'ятатися, є час подумати над тим, що не страх Путіна має бути сильніший, а любов до наших дітей, до Кіренєвських сів, до їхніх дітей і онуків, які гріхи вони беруть на свої душі, на свої сім'ї, на свої роди. І звичайно, як це зробити, як це вигнати силою, але при цьому зберегти життя кожного, за яке весь цей час влада хотіла практично дискваліфікувати наших лідерів, тому що ніхто не був готовий взяти відповідальність за життя кожного з нас. Увага всіх, хто вас чує. Вулиці Братіславській міліція намагається вивезти поранених із лікарні, забрати їх. Повертати їх столи хабарів. Всім, хто є можливість, хто знаходиться поруч, хто має можливість зараз сюди добратися. Просимо туди під'їхати і допомогти перешкодити вивезти поранених. Також потрібна допомога журналістів, юристів. Саме головне, що ми збережемо дійсно Господню опіку в такому випадку. Тоді Господь буде дійсно з нами йти. І це треба зробити. Прошу вас, не розчаровуйтесь. Прошу вас, кріпіться духом. Пам'ятайте, що ми, представники церкви, були з вами від початку, будемо з вами до кінця, плече в плече, в молитві до Господа, з вірою. Ми переможемо. Слава Богу! Слава Україні! Я хотіла звернутися до всіх, що на Майдані
завжди повинна бути відповідна кількість людей. І зараз автомайдан, машини автомайдану і грамсектора їздять довкола Києва і так само піднімають Київ за допомогою оголошень спеціальних. До Майдану треба більше людей. Я дуже прошу, люди, підтягуйтесь на Майдан, погрілися і давайте сюди назад. Тут дуже непросто, я це спеціально роблю звернення для тих, хто кому ще не відключили інтернет, слава Богу. І хочу ще оголосити наступне. Ти будеш говорити про Братиславську? В лікарню Братиславська 3. Туди повезли студентів побитих після 30 листопада, і ми туди їздили з депутатами, з Олесею Горбець і з Миколою Катерчуком якраз шукати їх там. Там відлагоджена схема. Там мене дуже агресивно зустрів головний лікар, почав дуже агресивно мене говорити. Я навіть не очікувала, я просто навіть не встигла привітатися, якщо чесно. І там постійно дуже багато стоїть міліціонерів, вони там охороняють постійно когось. І от є інформація, ну тоді вони охороняли людей, яких побили тут біля стели студентів. У вас зараз така сама ситуація. А зараз в них така сама відлагоджена схема. Люди, всі, хто можуть, їдьте туди і там допомагайте їм, тому що там везуть людей з Грушевського і далі вже їх там беруть. Ви розумієте, та? І вже везуть і так далі. І тут, до речі, так само мені говорили теж на Жовтневі, так само. Так само Олександрівська. Хлопців тільки перемотали, трошки так підлатали, як то кажуть, і одразу їх забирали і далі. Ну, власне, з Олександрівської так само Ігор Луценко був захоплений в такий самий спосіб. Так. Тому нема чого боятися, нічого. Немає, от спокійно можна сісти на машину, поїхати і по-людськи помогти, і подивитися, хто може зняти, просто зібратися там, стати лицегом там і подивитися. Вони бояться публічності. Як тільки ми пригортаємо до чогось увагу публічно, вони просто втікають. Розумієте, вони там працюють тихо, поки нікого там нічого не бачить. А як вже з'являється там багато людей, і вже дуже важко свій злочин сховати. Братиславська 3. Братиславська 3, є інформація. Це лівий берег, так, біля ринку Юніс є лікарня швидкої допомоги. Так, в мене є оголошення наступні. Медик-волонтер Ірина бачила в онлайні по еспресо ТБ молодого чоловіка, сильно заламували. Кореспондент, це був кореспондент, щось знімав, коментував це звірство. Також сьогодні на Грушевського під час другого нападу беркутівців були вихоплені з натовпу молодий чоловік в червоній курці. І сивоголовий кремезний чоловік в шкіряній темній курці, якого відразу ж роздягли і повели. Це люди просто слідкують і передають такі оголошення. Передавайте також, щоб на Грушевського були гучномовці і оголошували, щоб хлопці Беркут переходили на сторону народу з гарантіями з нашої сторони. Вони ж не чують, що кажуть зі сцени. То Наталя Звонецьєва. Давай, Наталя, ходи на Грушевського разом, беремо гучномовці, йдемо і будемо закликати Беркут переходити на нашу сторону. Я готова. Так, ти маєш ще оголошення? Так, є коротеньке оголошення, карта фізичної особи платника податків. Я тобі більше скажу, не тільки готова, я збираюся робити. Так. Не втрачайте, будь ласка, свої речі, всі загублені речі, такі як свідоцтво про загальне обов'язкове державне страхування, так само білий намет перед входом до сцени. Якщо ви не підходите, всю добу ми передаємо це в будинок профспілок, інфоцентр. Там загублені речі можете підійти і забрати. Пильнуйте свої речі і будьте уважними. Ще раз прошу, люди, всі, хто дивляться трансляцію, ще раз і ще раз. Сьогодні є холодно. От я стою, ви можете ноги горіти, тому що я навіть не можу повністю ноги покласти на землю. Я прошу їх якось скласти на ребро, на одне, на п'ятки, на по-інакшому. Обов'язково, особливо жінки, дівчатка, я вас дуже прошу, вам народжувати дітей. Давайте просто рухайте ногами, тупцюйте. Чоловіки, заставляйте жінок грітися. Так само грітися, кому як подобається. Я просто не хочу перетворювати, знаєте, зараз нам почнемо щось робити, люди неправильно зрозуміють. Тому просто грійтеся, як ви хочете, як вас виходить, абсолютно імпровізовано, але грійтеся, щоб не змерзнути. Ще раз і ще раз наголошую, люди, приїжджайте на Майдан. Треба робити ротацію, нормальну солідарність. Приїхали
відпустили, хтось пішов погрівся, хтось пішов поїв, інші підійшли. Ще хочу оголосити, що мені дуже потрібно, от мені пішли зараз багато дуже інформації, для того, щоб професійно оформити багато матеріалів щодо санкцій, хочеться викласти, ви розумієте, побільше матеріалів. І я дуже прошу, те, що я робила оголошення сьогодні під час свічі, і про так званих сірих кардиналів, про їх статки, всі ці прізвища мені, до речі, почали приходити дуже багато з різних регіонів інформація. Не стидайтеся, не бійтеся, відсилайте, це взагалі все має бути публічним. Це мають знати всі. Нічого не можна сьогодні в Україні приховувати. Всі мають чесно говорити все, абсолютно, що думають. Це якраз настав той час, коли можна цю інформацію оприлюдити, зробити публічною. Тоді ми швидше доб'ємося тих санкцій, які ми фактично просимо ввести терміново. А в мене є ще таке оголошення, що від наших сотників буде так само від сотень відправлені люди на лікарню швидкої допомоги Братиславська 3 для того, щоб убезпечити тих постраждалих від того, аби їх Беркут не забирав і не били в той спосіб, як вони робили це кожної доби на протязі ситуації на вулиці Грушевського. Тому що за ознаками постраждалих вони в такий спосіб забирали людей з лікарні, просто вихоплювали їх і потім знущалися. І тому серед таких потерпілих так само є вже загиблі, цю інформацію передавали і в мережі, і в Еспресо-ТВ. Тому будьмо уважні, і головне дійсно, що кожен з нас має пам'ятати про те, що ми вже не боїмося. Боїться нас вже ця влада, і тому ті дії, які вона вчиняє, найганебніші, то все з їхнього острова. Тому що вони не звикли нормально спілкуватися з людьми, кожен з них, ніхто не прийшов сюди на Майдан для того, щоб просто подивитися вам вічі. Найперше їм немає чого вам сказати, тому що вони демонструють своє зневажливе ставлення і тільки звірячі жорстокі побиття і ті дії, які вони вчиняють, це те, на що вони здатні. Тому тримаємося разом і знову ж таки не забуваємо про те, що все-таки погода зимова і зігріваємося, трішки рухаємося, є чай, є канапки і зігріваємося. Пам'ятаємо, що фактично ми сьогодні на передовій, ми сьогодні на посту збереження демократії, збереження України і відстояти нашу перемогу разом. Люди, грійтеся, і ми будемо говорити важливу інформацію. Вам цікаво, що я вчора в Європейському Союзі розповідала? Крім того, що я мусила говорити дуже мало, бо ви розумієте, була увага людей прикута до всіх питань, я не могла багато забирати часу. Перш за все, я сказала, що, на мою думку, ми ніколи не могли зрозуміти взагалі, що нас чекає завтра, але тепер я абсолютно чітко переконана, про що я вчора говорила, абсолютно на всіх новинах, абсолютно у всіх інтерв'ю, на сесії в комітеті Європейської комісії. Це абсолютно очевидно. Янукович провокує людей. Януковичу потрібна кров від самого початку. Спочатку це були студенти, так, щоб весь світ побачив, і вони хотіли перетворити, що студенти – це були підготовлені провокатори, це були невідомо які люди, на що ми обурилися і скандували брехня. Абсолютно чітко зрозуміло, що було недостатньо, тоді вони зробили штурм на Майдан, і тут нічого не вийшло, люди мирні, не виходить. Тоді вбили Таню Чорновіл і багато зробили ще біди. Почали перекривати дороги, почали лютити, спеціально лютити людей, провокувати. Ну, не виходить. Треба ще закони ввести 16 січня, щоб взагалі такий фінальний аборт, забити цвях, щоб люди вже зірвало дах і так далі. Мене вчора просили прокоментувати... Увага всім, хто нас чує. Потрібна допомога на вулиці Братиславській 3, це лікарня швидкої допомоги. Там міліція хоче забрати поранених активістів Майдану, які знаходяться у лікарні, та вивезти їх у невідомому напрямку. Зараз там триває сутичка, потрібні на місці журналісти, юристи,
а також активісти, всім, хто може допомогти перешкодити вивезенню активістів. Всім, хто нас чує, будь ласка, всім, хто можуть, підійдіть, будь ласка, на вулицю Братиславська, 3, до лікарні швидкої допомоги. Чому на сході України про це ніхто не говорить? Це перше. Друге. Сьогодні є така думка, що їм потрібно ввести надзвичайний стан в цьому режиму. І вони будуть добиватися агресії людей, щоб, бачите, які люди агресивні, бачите, мені треба ввести надзвичайний стан, бачите, Європа, відвертайтеся скоро. Люди всі розуміють, що тут відбувається, повірте. І обдурити здравомислячих людей дуже важко. Але попри все, я би хотіла зараз звернутися до регіонів України. В Києві, якщо будуть вони нагнітати далі, мається на увазі цей режим, ця влада, може бути недостатньо, щоб ввести надзвичайний стан. Тому вони будуть провокувати далі регіони, щоб відвернувся від нас світ, щоб відвернулася від нас Європа. Це такий сценарій, його пише Янукович. Він йому потрібен. Ну, я маю на увазі всю команду, всіх сірих кардиналів, про яких я сьогодні говорила. Регіони, будь ласка, не піддавайтеся на цю провокацію, подивіться на нас. Ми стоїмо зараз біля Майдану, нам дуже важко. Але це і є план – вивести людей з себе, спровокувати чоловіків, хлопців, простих людей і потім ввести надзвичайний стан. Я дуже прошу всіх активістів, приїжджайте в Київ, і ми в Києві маємо перемогти всі разом. В регіонах я прошу утримуватися для того, щоб вас не провокували. Зважено робіть всі абсолютно речі. Це до вас просто пряме звертання. Ця агресія потрібна Януковичу. Це був план від самого початку. Ще багато можу говорити речей, буду робити паузу, щоб ви трошки грілися. Давайте погрійтеся ножки трохи, право-ліво, право-ліво. Ноги, як замерзають, то це найгірше. Ну, каже Оля, ще трохи підніматися догори і вниз, догори і вниз. Просто потупцюєте тако і буде, ну зігрівайтесь, люди, ну нема чого стояти, бо примерзли, я чесно говорю. Щось робіть, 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 не стидайтеся, бо померзнемо, буде гірше. Нам треба просто потупцюєте тако, сильно, сильно, сильно. Давайте, не стидайтесь, походіть і порухайтесь. Як рухаєтеся, то вже тепло. Оленька, ти маєш оголошення, давай вам. Зігрітись разу в мокрі. Зараз вже вам поз'їдла. Я жартую. Слава Україні. Повернулася ще раз медпункту на Грушевській. Лікарі, медсестри всі озброєні, максимально готові до кроків. Всі, знаєте, всі сподіваються, очікують. Готові працювати, готові будувати цю державу. Готова далі боротися з брехнею, яка нас оточила. Я вважаю, що ми сьогодні зробили величезний прорив, тому що дуже важливо, щоб політики навчились не брехати. От якщо ми їх навчимо не брехати всіх, це буде перемога, правда? І далі ми будемо рухатися. У нас скільки хвилин до гімну? Ще в нас є часу. Товариство, там є чай. Про чай ми забули сьогодні нагадувати вам, що при такому холоді потрібно щонайменше дві чашки чаю на годину. Оце і оголошення. Так, на Братиславській 3 мені щойно надіслали дві хвилини тому. Іде сутичка між активістами та Беркутом. Нам потрібна допомога. Люди, всі, хто чують, проявляйте солідарність. Ми українці, ми маємо бути солідарні. На Братиславській 3 сутичка між активістами та Беркутом. Нам потрібна допомога. От надійшла смс, просто я зачитую все, що мені надсилають. Дякую.
По-моєму, це лікарня швидкої допомоги Братиславська, так? Якщо у вас є номери автомайдану, у мене нікого немає на жаль. Хоча в мене один хлопець зараз наберу. Будь ласка, зателефонуйте, щоб перевірили цю інформацію, чи це правда, і негайно, в кого є автомобілі, будь ласка. Але їде. Не ті, хто на Майдані, ті, хто там на Братиславську. Ну так, наберіть, так. Ще нагадаю вам один спосіб, як можна зігрітися. Якщо коло вас є поряд хтось, візьміть кулак і постукайте не дуже легко, але не дуже-дуже сильно. Так між лопатками, десь хвилину. О, я м'язи напружив. Ні, м'язи напружувати не треба. Я же... Через пів хвилини ви почнете від... Тобто той, кого стукають, почне відчувати, як помаленьку йде тепло. Йде тепло в руки, потім в ноги. Можете потренуватись на сусідах. І ще відеопігрівачі йде, ось тут відігрівачі. А у когось сьогодні є день народження? О, ми вас вітаємо з днем народження. Знаєте, велике щастя. У мого чоловіка сьогодні день народження. Вітаємо! Вітаємо всіх іменинників. Дай Боже вам здоров'я, дай Боже вам щастя і дай Боже вам кожного року мати стільки гостей, скільки сьогодні на Майдані. Вітаємо іменинників! Вітаємо! Правила, пам'ятайте. Руслана зараз будемо гімн співати. Хлопці, ще 3 хвилини у нас до гімну. Люди, всі, хто мене чують по інтернету, вставайте і приїжджайте на Майдан. Ну, я просто не хочу так часто робити це оголошення. Але я би хотіла, щоб ці люди, які тут зараз вже стоять не одну годину, трошки мали можливість погрітися і відпочити. Всі, хто чують мене зараз в трансляції в онлайн, вставайте, приїжджайте на Майдан, будь ласка. Так, у нас буквально 4 хвилини ще. Організовано польовий шпиталь на Подолі. Прохання до автомайдану відвозити поранених туди, бо в лікарнях небезпечно. Беркут викрадає людей. У мене є контакти. Так що... Так, от я одразу Олі зараз і буду передавати. Ще раз оголошую. Організовано польовий шпиталь на Подолі. Прохання до автомайдану відвозити поранених туди, бо в лікарнях небезпечно. Беркут викрадає людей. А я ще хочу нагадати, що завтра нам обіцяє більш сильний мороз. Сьогодні бачу, що алкоголь ніхто не вживає, щоб погрітися. Але ще раз хочу нагадати, що вживання алкоголю сприяє дуже швидкому охолодженню, переохолодженню. На 30 хвилин, 40 хвилин зігріваєшся тепло, але потім охолодження йде дуже-дуже сильно. Тому зігрівайтесь, будь ласка, чаєм. Так, ще мене просять оголошувати. Люди, я зараз не маю часу відписувати, бо я розумію, що це дуже гарячі смски, тому я читаю все, що приходить. Написали мені, важливо, зробіть оголошення БСП, я не знаю, що це таке, БСП. Все, перепрошую, Братиславська, оце Братиславська, так? Потрібна допомога, я львів'янка, перепрошую. Потрібна допомога відбити атаку міліції, яка намагається вивезти поранених. Ще раз повторюю, терміново, БСП, потрібна допомога відбити атаку міліції, яка намагається вивезти поранених. Виїхав автомайдан. Слава Богу, я думаю, все буде гаразд. Орки, яких похрестили тепер нова назва, дійсно будуть покарані рано чи пізно. Кожен буде відповідати за всі злодіяння. Це люди, які, ну, я не знаю, як їх називати. Це не люди, які будуть відповідати по повні і на цьому світі, і на тому. Золоче, давай молитися, і хай Бог нам буде давати чимось хороших сил. Так. Руслана і Оля, жінки, оголошення, чуєте? Жінки йдуть з вами на, я так розумію, на Грушевського. Дайте таку об'яву. Ну, дякую. Дайте всі. На Грушевського йдуть чоловіки. Жінки потрібні чоловікам для того, щоб оберігати їх здоров'я, щоб їх годувати. І головне, щоб у нас був міцний тил.
Якщо у нас будуть координовані дії разом із священниками, я думаю, ми будемо розуміти, яке має на увазі речі. А ну, якщо за нами прийти на переговори, це добре. Якщо зараз жінкам, то краще бути тут. Мова йде за те, що ми маємо координувати такі дії, і дбати і думати за те, щоб підтримувати всіх, хто зараз виборює незалежність. Ще раз. Ні, пишуть, бачиш, Оля, пишуть, перепрошую, на вулиці Богатирська, 3. Так, точно? А що це щось інакше? Все, в нас рівна година, я вас вітаю, перша година пройшла, ми її з вами вистояли і запалимо ліхтарики для того, щоб всі побачили, скільки людей на Майдані. А може всі зорієнтуються і почнуть підтягуватися до Києва, в тому числі звернення і до регіонів. Ви чули моє оголошення? Ми не допустимо ніякого надзвичайного стану. Ми зробимо все для того, щоб все відбулося не по плану режиму Януковича. Шкода, що я на таких словах закінчила. Я, звичайно, хотіла закінчити на оптимістичних словах. Всі маємо ліхтарики. Всі запалюємо. Одне швидке оголошення, перепрошую. 10 чоловіків потрібно до КМДА там допомогти нести якісь важкі речі. 10 добровольців. Тоді йдіть, там справа візьміть, когось візьміть, координатора організуйте там. 10 чоловіків, щоб... Хлопці, хто мені це робив, от якщо вам треба, от підійдіть з правого боку і на вас підійде 10 чоловік. Сам організуйтеся. Дякую. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще на братях українців усміхнеться доля. Сильно держи гори.
як завжди. Багато слів, яких особисто я хочу сказати, але Бог все чує. І ви мене питали вчора, а що ви собі думаєте, а як скільки? Чому ви не боїтеся, ви так сміливо говорите все? Я кажу, знаєте, правда на нашому боці. І Бог з нами. Слава Ісусу Христу. Слава Ісусу Христу. Запрошую всіх до спільної молитви. Свою власну свободу і своє власне спасіння. Закликаю всіх тих, хто вірить в Господа Бога Ісуса.
зустрітися з Богом. Можливо, комусь треба посповідатися. Можливо, хтось цього вже давно не робив. Тут є багато священників, є різні молитовні намери. Є також брати і сестри протестанти, які є протестантами, які немає безпосередньо сповіді, також можуть примиритися з Богом таким чином, як це є у них. Я вам залучую до такої сповіді, до такого покаяння, тому що тоді молитва є правильнішою. Тоді Господь краще чує те, що ми кажемо, і ми краще знаємо, що йому сказати. Та Господь всіх вас зберігає від цього злого, та й вас скріпить, щоб ви не боялися. Ми не будемо боятися, ми будемо жити, ми будемо вірити в Бога, ми будемо вірити в подій Божих, довіряти людям. Наша країна відрядовує. Так і Боже ім'я Боже. Слава Ісусу Христу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Є, не треба, що, я з вами. Все, я допомогу достатньо. Я щаслива, що я можу вам допомогти. Я більше не треба нічого. Просила Оля, щоб я зробила таке оголошення, що дуже потрібно, люди, послухайте увагу. Це для тих оголошення, хто зараз ще в інтернеті, може це зробити так само. Якщо ви зможете, відправляйте смс або так само інформуйте. Послухайте, це важливо. Медикам дуже потрібні пластикові захисні на лікті, захисні предмети і на коліна. Це підходить, як знаєте, ці спортивні ці прилади і так далі. Це потрібно медикам, які виносять поранених з Ружевського. І просили передати, що принести це в медпункт в інститут літератури на Грушевського. Ще раз оголошую, потрібні пластикові захисні на лікті і на коліна для захисні деталі. Потрібні для медиків, що виносять поранених, принести це приладдя на Грушевського в медпункт в інститут літератури. Всі, хто займається різними видами спорту, не пошкодуйте, візьміть в хаті це все і принесіть, будь ласка, це медикам. Дякую. Також поступила дуже тривожна інформація, що туди, куди перевозять хлопців з Грушевського, переписують прізвища наркологи. І ми зробили припущення, як один з варіантів, щоб, можливо, потім їх звинуватити, сказати, що вони були поставлені на облік як наркомани. Ну, це така от робоча версія. Я собі нагадала, що коли ми з адвокатами працювали над допомогою студентам, яких вбили 30 листопада, в них була подібна схема, коли вони шиють якісь свої справи, які їм потрібно, то студентів звинувачували, вони їм присвоювали ці адміністративні, виносили адміністративні протоколи як хуліганам, тобто їм шиють діло, як вони будуть проходити як хулігани. І цих адміністративних протоколів відкрилося тоді ще в нашій адвокатській групі 90 протоколів, які відкрили. Тобто вони от зараз їх підряд будуть там переписувати і потім будуть шити якісь справи. Люди, ви всі маєте логіку. Я зараз звертаюся до всіх, хто потім цю брехню слухає. Що вам там говорять вони на різних каналах, ви всі дорослі люди. І ви всі розумієте, що існує технологія. Якщо вони захочуть, вони тут не знають, що на нас будуть говорювати. Що вони в принципі і роблять. Влада бреше від першого дня. Поліція спочатку сказала, що на них накинулися, що там студентів не було. А 1 грудня зразу було зранку оголошення, що це були провокатори. Це брехня була, однозначно брехня. Тепер вони заявляють, що там немає в Беркуту ніякої вогнестрільної зброї, що вони стоять мирно, нікого не чіпають. Це брехня. Тобто вони просто шиють, от що їм потрібно. Тому я звертаюся до простих людей, в яких є просто здрава логіка. Ні в чому я вас не агітую, ні в чому не переконую. Але просто включіть, просто якісь, подумайте, чому ви так просто от
на віру вірити і все, що вам говориться з офіційних джерел куплених владою, командою Януковича. Ми прибирали всі мас-медіа і так далі. Що тут скривати? Я знаю прекрасно, в мого друга просто відібрали радіостанцію. Просто відібрали, навіть не питали нічого. Через всі свої речі зробили і все. І він навіть не мав кому. І що каже мені робити? Я кажу, що ти будеш робити? От щоб ми ніколи більше в країні не говорили один сам собі, що ми будемо потім робити. Будь ласка, не слухайте, розберіться, почитайте і прийдіть сюди на Майдан, самі переконайтеся. Всі-всі-всі. Одеса, Донецьк, Запоріжжя, Луганськ, Дніпропетровськ, Харків. Приходьте всі сюди і розбирайтеся, в чому тут суть. А не слухайте сліпо, що вам бреше влада. Вибачте, що так багато забрало вашого часу, хочу, щоб ви ще погрілися трошки. Чесно, навіть не знаю, що вам запропонувати, потім мене будуть критикувати. Ви розумієте, за що я боюсь тепер? Щоб мене не критикували. То ви грійтеся, просто тупцюйте, добре? Тупцюйте, права-ліва, права-ліва. То собі трошки отак погрійтеся. Слава Ісусу Христу, слава Україні і українському народу. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віки. Через довірливість розуму і раду лукавого.
бажаєш піднести і всіляко намагаєшся знову спасти втрачене від того падіння. Сам владико вседержителю, зволяй на нас і зваж на благання нас грішних. Через безліч беззаконь наших не насмірюємося навіть просити прощення провин. Але знаючи твоє чоловіколюбність, милосердя, велику милість, велику терпіння, незломність, велику баїсть, надіючися на глибину, як і на безсудню благості твої, ми підносимо руки наші. Юшерно, взиваємо до тебе за рішили, чи діли беззаконня і честя, забувши заповіді твої. Слідом за лукавими думками, нашими хотів, і як і достойні, взяли звання Івангелія Христа, Бога жили, святів його страстям, і ради нас приніженою стали, як сором улюбленого Бога. Священників і людей не навичили, ракові всі відійшли і стали непотрібними. Відкинули милосердя твоє чоловіка, любую свою вість твою, і у гробі милості Бога нашої жили, собою нашою рухавством неблагії. А ми творили беззаконня, ти одного терпеливий, а ми покарань достойні, ми знаємо твою власть, хоч і нерозумні є. За наші великі ріки ми мало покарані, де страшний, хто проти тебе стане, тремтять від тебе горі, і величі сили твої, хто може проти рішень. Якщо закриєш небо, то прикрию, якщо закриєш беззоні твої, то стоїть перед тобою. Легко є перед очима твоїми, легко є зубожити і збагатитися, оживити і вмерти, уражене бути і зцілитися. Тестер, ти розгнівався, а ми зрішили, сказав дехто, сповідуючись із стародавніх, нам же і в цей час є що сказати. Ми зрішили, ти розгнівався, через те стали соромом перед сусідами нашими. Ти відвернули це твоє, і ми наповнилися честям, але послав і зупини гнів твій, Господи, милуйся над нами, Господи, і не залиш нас до кінця через наші беззаконня, і не покарай інших нашими ранами, дай нам стражданнями інших прийти до праведного життя, де ті народи, що не знають тебе, царства, що не підкоряються силі твої. Ми ж люди твої і резон на світі Твого, через це покарай нас, але благісно, і не в гніві Твоєму, і не вчини нас приниженими більше за всіх тих, що живуть на землі. Бо Твоя милість невимовна і чоловіколюбність Твоя непереможна, і багатство благості Твої недослідиме, насмілюючись, на яке молимося і зціляємо коліна сердець наших. Відступи від лютого гніву Твого серця, молимо. Давид колись прилюдно покаявся, але ми показуємо неподібне йому покаяння, але як благий тобі гнівці, і моя різні слави, дай тим, хто страждає, здоров'я тим, хто немочі силу, тіляку недугу і хворобу відчини. Від людей твоїх всіх від цього очікування визволи, збережи неушкодженими, від колишніх хвороб зберігаючи, вседержительною твоєю рукою недоторканими, лютою цією ненавистю і згубною пошестю, поістину, бо закидала всіх і засмутила ярість гніву твого. Якщо ж ми не відвертаємося від всіляких наших, але ти сам визволи від нечистої совісті всіх нас і дай нам усякими благодіяннями доводити тобі молитвами пречистої матері, що безмужньо тебе породила преснодіви Марії, заступництвом святих і боговидних ангелів і всіх святих,
бо ти єси джерело милості і милосердя, неспорненна безодня, і тобі славу висилаємо з беззначальним твоїм Отцем, і з присвятим і благим, і животворчим твоїм духом нині і повсякчас, і навіки віків. Боже, з великої ласки твоєї, молимось тобі, визнай і помилуй. Ще молимось за всіх тут присутніх людей на Майдані і повсюду у всій Україні, подані здоров'я, щастя і перемогу. Молимось тобі, Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Молимось тобі, Господи, бо нашому ж вислухало споління на горішніх. Молитві і помилував, і простив ворогів наших. Подай їм розум, молимося тобі, наверни їх на правдиву дорогу до єдиної нашої незалежної України. Вислухай нас, Господи, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Дай їм здоров'я, виздорові від хвороби, просимо і благаємо тебе, Господи, вислухай нас і скоро помилуй їх всіх. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії землі тих, що в морі далеко, і милостю, милостю буде владико до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіку любний, Бог єси, і тобі славу силаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Пришете, Богородице, свого Сина, чеснішу від керовими вітерів, насладнішу від серафимів, що без істинного слова породила сушу Богородице, заверещайте. Тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Івана Хрестителя, істинний Бога наш, за молитвами причистої своєї матері, святих славних церквальних апостолів, всіх святих, що день сьогодні є, помилуй і спасе нас, бо він є добрий і чоловіку любить. Благоденство, немирне життя, здоров'я, усьому добрий успіх подай, Господи, страждальному українському народу, і збережи його на многі благі літа. Нагая літа, нагая літа, нагая літа, нагая, нагая, нагая літа. Нагая літа, нагая літа, нагая літа.
Духа Христос рождається. Дорогі брати і сестри, сьогодні, коли цей сніжок падає на нас серед цієї ночі, я хочу вас повернути на 2000 років назад, коли сім'я Йосифа і Діви Марії подорожували до Віфлеєму. Вони йшли у те місто із Назарета, щоб взяти участь у переписі. Їм треба було відмітитися, бо так велів цар. І веління, яке не суперечило Божим заповідям царським, вони виконали. Вони йшли і записалися. Але не було їм де переночувати. Не знаходилося для них місця у жодній людській оселі. Люди закрили свої доми і закрили свої серця перед отим старцем і молодою вагітною дівицею, яка от-от мала породити. Ніхто не хотів пускати проблему на ніч. А якщо старець помре, а якщо жінка почне родити, що тоді буде? Треба буде цілу ніч не спати. Отак роздумували люди. І тому ця сім'я знаходить собі прихисток у Богому вертепі. Потім люди Вифлеєма чують звістку, що якісь пастушки приходять і кажуть, так і так на околицях Вифлеєму народився Син Божий, цар. Але люди знову не вірять і знову не йдуть. І потім приходить, брати і сестри, розклад. Приходить та тяжка вифлеємська ніч, коли цар Ірод віддає наказ убити усіх младенців віком до 2 років. Помирає 14 тисяч невинних дітей. І здається, їхня смерть випадкова. Але вона не зовсім випадкова, брати і сестри. Так, вони стали ангеликами, вони стали святими, вони причислені до лику мучеників, що пролили кров свою за Христа. А їхні батьки, брати і сестри, подумаємо над їхнім станом. Це ж якщо 14 тисяч немовлят, це 28 тисяч батьків. Це їхні дідусі, їхні бабусі, цілий Віфлеєм. А якби вони всі разом, об'єднавшись, стояли біля Віфлеємської печери, поклоняючись Христу, чи на них усіх разом, отих нещасних кілька сотень римських легіонерів, які були послані побивати младенців, чи вони би посміли на них напасти, брати і сестри? Не посміли би. І тому виходить, що ті, хто проігнорували спільну справу поклоніння Христу, вони стають жертвами кожен у себе вдома поодинці. Чи нічого вам не нагадує це ось сьогоднішня подія? Брати і сестри, коли явився Ісус Христос, Син Божий, на землю, то дехто переживав за свою владу. Тому що мудреці зі Сходу прийшли до царя Ірода і запиталися у нього, де народжений цар юдейський? У Віфлеємі, відповіли мудреці. Ідіть, найдіть його, поклоніться йому і розкажіть мені, каже цар Ірод, щоб я міг піти йому поклонитися. Він переживав не за тебе поклонитися младенцю, а щоб у нього не перехопили його владу. Він думав, що він буде царем Юдеї цілу вічність. І тому віддав такий жорстокий наказ. Влада, гроші, пристрасті, вони дуже часто людині затуманюють очі. І людина часто забуває за те, що вона – це не те, що пише про неї у золотими буквами на її кабінеті. Що вона тільки людина. Вона сьогодні є, а завтра нема. Вона
забуває за це. І цар Ірод за це забув. І зробив те, що зробив. А потім за те дуже тяжко розплатився. Тому що його смерть була люта і страшна. Бог, каже святий апостол Павло, поругаєм не буває. Ісус Христос сказав так, що хто бере меч, той неминуче від меча і загине. Брати і сестри, я хочу вам пригадати ще одну історію, яка сталася 33 роки по тому, коли Ісус Христос, уже дорослий, проповідував і учив людей. І чим людство йому відповіло? Первосвященники, юдейська старшина його зненавиділи за те, що він казав людям правду. І їм казав правду. Згадаємо собі Івана Хрестителя, який прийшов за півроку перед Ісусом Христом на річку Йордан і теж людям казав правду. І люди, хто увірували, слухали його, ті були спасені. А ті, які його зненавиділи, були осуджені. Згадаємо собі, що він не тільки простим людям казав правду, але казав правду і навіть сильним світу цього. І казав правду царю Іроду, Іроду Антипі, сину Ірода Великого. І він казав йому, що не може тобі мати за дружину жінку брата твого Филипа. І це сильно лютувало, що Ірода, що не мовчить Іван Хреститель, не хвалить його за те, що він правильно свічку поклав у правильний час перед правильною камерою. Не хвалить його Іван Хреститель за то, але каже правду в очі. І тому він посадив його у в'язницю. Він посадив його для чого? Для того, щоб закрити його голос. Але з ним не міг нічого зробити, тому що за ним стояв народ. Нічого вам не нагадує? Ні. Нагадує. А я вам скажу ще більше, брати і сестри. Іван Хреститель, получається, сидів у в'язниці. Іродіадина дочка, одного разу, коли Ірод був на підпитку, сильно напилися вони. Він викликав танцюристок, танцюристки йому не сподобалися, зайшла його, получається, дочка його такої жінки блудливої, Іродіадина Соломея, і танцювала перед ним. І догодила йому своїми танцями. Знаєте, що таке східні танці, так? Оце це. І цар Ірод по п'яні пообіцяв, що би ти не попросила, тобі дам, хоч би півцарство. Якби він попросив півцарство, якби вона попросила, він би зразу розбережи. Слава Ісусу Христу, товариство! Знаєте, я перепрошую, що я перебив отців. Просто в мене є прохання до святих отців. А зараз, тут на тій сцені, молодий чоловік. Йому всього-навсього 20 років. 20 років, 21 рік. Олександр Сергійович Макеєв, це його паспорт. І оцей молодий чоловік щойно, отут на Хрещатику, розбив вітрину в магазині Nike. Це, власне, той магазин, який знаходиться на тій частині Хрещатика, послухайте, на тій частині Хрещатика, яка входить в межі нашого з вами Майдану. Молодий хлопець, 20 років. Може, його батьки дивляться зараз трансляцію. Але я чому вас, святі отці, перебив? Я би просив, от ми його вам передамо. Поспілкуйтеся. Покайся перед українським народом, пана Куліна. Пана Куліна, перед Богом покайся. Перед Богом покайся. Києва хлопець, до речі. Хлопець з Києва. І тобі то треба було. Ти подивись, це ж стоять люди такі самі, як твої батьки. Люди такі самі, як твої родичі. От скажи, будь ласка, тобі потрібно це? Ми не будемо зараз кричати, як кричать.
держали іудеї, розпни його. Але він зараз повинен сказати перед вами, хто його направив, хто його заставив це зробити. Як ніхто говорив перед народом правду, для того це все робив. Отці, я вас прошу, давайте ми його зараз сюди, люди подивилися, міліція бачила, щоб потім не казали, що це ми розбили. Тож їхній напрямок який, щоб нас компроментувати, розказувати, що це ми мародерством тут займаємося. Ми передаємо його святим отцям, і хай може приведуть цього молодого чоловіка, цю загублу душу, заблудшу душу, бодай би до тями. Чекайте, чекайте. Все. Хвилинку уваги. Він зараз каже нам. Ми тут допиту не будемо робити. Я прошу вас може слово сказати. Вже ті, хто має з ним говорити, ті вже з ним говорять. Дозвольте я закінчувати. Саша, будь ласка, так? Сашко. Я якраз хотів звернутися до таких людей, як ти. Ти знаєш, нам дуже прикро і нам дуже болісно від того, що такі люди